Лайв звернувся місцевий мешканець Андрій, який дійсно розказав про ту проблему, з якою він стикнувся, адже він проживає по вулиці Софіївській, 9, і його будинок є культурною спадщиною. Ну і, власне, поки ми знімали вулицю Єлисаветську, 9, де стався обвал ліпної частини карнізу, він зазначив, що він був і очевидцем цієї події, і також розказав, що і по Софіївській, 9 така ж сама проблема. Ну, проблема цього будинку також ще полягає у тому, що там здійснюються ремонтні та будівельні роботи, і біля Софіївської також хочуть побудувати нову будову, звести новий житловий будинок. Місцеві скаржаться, і я пропоную подивитися, як це було, як саме і з якими вимогами виступає наш місцевий мешканець одесит Андрій. Давайте подивимося, далі повернемося. Я уверен более чем на 100%, что наш город не готов к приему гостей из других стран, так как наш город является историческим, и я считаю, что его просто уничтожают современными застройками. Это главная тема, о которой, скажем так, я бы хотел рассказать, и не только я думаю. И исторический фонд вообще разрушается, его никто не делает, он как бы никому не нужен. Просто ждут, пока он упадет от старости и тому подобное. Поэтому я уверен на 100%, что вот такие дома, как напротив мы стоим, должны просто из бюджета города выделяться, помогать им. На вашу думку, чому у нас не попереджують обвалення, а чекають, поки вже будинок просто буде тріщати по швам, а потім приймають якісь рішення? По моему мнению, я считаю, что просто не заинтересованы власти в этом, то бишь мэрия и наш мэр. Я так уверен. Я им звонил неоднократно, так как я сам живу в доме Софиевская, 9, историческом доме Русова. Звонил, и мне сказали ответственные люди от Труханова, нашего мэра, что нам разрешил Киев строить бывший ювелирный завод по Софиевской 7, он же фактически адрес бульвар Жванецкого, 11. Там застраивают и собираются выстроить высотку огромную. Я пишу, и в ГАЗ писал Авдееву. А они написали, нам разрешили городские власти. Никаких проверок, ничего не будет. Отже, місцеві мешканці дійсно обурені і здивовані халатною роботою і ЖКСу, і департаментів міської ради. Скільки б вони не зверталися, їх просто не чують і просто відписують, якісь дають обіцянки, начебто ремонтні роботи будуть проведені або є дозволи. Ну, з цим питанням ми будемо розбиратися, тому ми пообіцяли, що зі знімальною групою телеканалу Одеса Лайв ми вирушимо допомогти місцевому мешканцю одеситу Андрію з його проблемою по Софіївській, 9, адже його будинок дійсно потребує ремонту. Ну і також будемо направляти наші запити від телеканалу Одеса Лайв. Тому ви, одесити, звертайтеся до нас, якщо маєте щось подібне. Номери нашої гарячої лінії 0800 305 048. Ну а надсилати відео та світлини ви можете на наші месенджери, Viber чи Telegram за номером 096 305 0048.